Ти даєш мені життя, а потім терпиш мене, щоб я жив у гріху, щоб я робив пакості, щоб я грішив всюди справа і зліва, і куди не піду, гріх просто-напросто поновує мною. А ти терпиш і кличеш, стукаючи в моє серце, даючи мені можливість, чи прийняти тебе, чи не прийняти. Ти, який приносить мені життя, вдихає в мене свій дух, і я починаю дихати, і це тіло росте, воно забезпечене їдою, бо є всюди їда, лишень тільки, чи ти захочеш її. Зібрати в кінці кінців. Я вже не кажу посадити, о Господь, о дорогоцінний Ісус, Алілуя. І ти в кінці кінців, щоб збудити людину, щоб мене збудити, ти приходиш на хрест. Щоб тоді я, взглянувши на хрест, я бачив твої рани, бачив твою кров і бачив твою милість. Чуєте милість. Це є милість Божа, що він прийшов на землю спасти грішника. Це є милість Божа, що через Хрест Ісус Христос приносить благодать нам. Милість Божа починається з того часу, коли ти народився на землі, коли ти живеш в грісі і тебе не вбиває Бог. Милість появляється з, з самого початку твого життя. Коли ти тільки вийшов у світ, та не в світ, коли ти війшов у утробу матері. Починається милість. Алілуя.